А тепер про патріотів-школяриків. Україна єдина. Акцію під такою назвою вирішили провести учні Вінницької гімназії номер 1. Старий шкільний паркан до свята вони взялися фарбувати і розмальовувати національною символікою та орнаментом. Одним з перших результат ініціативи бачив наш Вадим Потатуєв. Українська символіка замість старого графіті. Учні першого ліцею вирішили розфарбувати шкільний паркан у національному стилі. Батьки та вчителі ініціативу підтримали. Назбирали на фарбу більше 1000 гривень. Діти пообіцяли, роботу здадуть до Дня Незалежності. Не секрет, що, на жаль, учні іноді розмальовують не зовсім приємними написами або малюнками стіни рідної, коли вчителі починають шкодувати, що навчили їх писати чи малювати. Ось цей випадок якраз навпаки, підкреслює, що наші діти талановиті, що вони єдині, що вони патріоти своєї держави. Ну і ми недаремно, очевидно, працюємо і справились з завданням фахівців навчати і виховувати дітей справжніми людьми і патріотами. Кількаметровий паркан складається з секцій, кожну розмальовують по-різному. Будь-то орнамент або символіка, усі об'єднуватиме національний мотив. Ось на цій стіні ми малюємо даний ескіз. Ми зробимо його в декоративному стилі, тут він більше виглядає як вишивка, але ми його стилізуємо трошки. Але в цілому він буде приблизно такий самий. Ми малюємо спочатку крейдою, робимо контури, а після цього розмальовуємо акриловими фарбами. Грошей та часу вистачить лише на частину паркана, але акція довгострокова, говорять школярі. Тож до наступної річниці Незалежності планують розмалювати його повністю. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».